За рівненським часом 19 година 53 хвилини. Сьогодні 181 день карантину і 152 стрім вечірні казки для дорослих. Цей чудовий день 9 вересня. У 1769 році народився Іван Котляревський, засновник нової української літератури. Нагадаю, що «Енеїда», написана Котляревським, була видана набагато раніше, ніж народився світило А.С. Пушкін, світило російської літератури. У 1951 році Народно-визвольна армія Китаю увійшла в Лхасу. Остаточна ліквідація незалежного Тібету відбулася. Сьогодні Міжнародний день краси. Ви всі красиві, гарні і прекрасні, не втомлююсь про це повторювати. Сьогодні день тестувальника. Я вітаю всіх програмістів і не тільки. Всі, хто тестують все, що завгодно, як завгодно, я вас вітаю. Також сьогодні день незалежності Республіки Таджикистан. І сьогоднішня історія буде якраз таджицька. Жив на світі чоловік. Збирав він хмиз по чигарях, возив верблюдом на базар, продавав людям, тим заробітком і перебувався своєю родиною. І ось одного разу застала його ніч в степу. Вирішив він заночувати в караван-сарай. А тієї ночі спинилися там купці з чужого краю. Розпалили вони багаття, наварили їсти, повечеряли, виспалися та й поїхали, а вогнище залишили. Здійнявся вітер, розвіяв по двору іскри, і караван-сарай охопило полум'я. Згоріло все ущент. Насили той чоловік урятувався, глянув, а на купі вугілля гаду кільце звивається. Стало йому шкода того гада. Подумав, що хоч і жалить він людей, але все ж таки жива істота. Дай, думаю, врятую. Знайшов довгу гілляку, прив'язав до кінчика торбу і наставив гадові, а той ураз і шуснув до неї. Поклав чоловік торбу на землю і каже: «О, створіння земне, хоч ти і коїш людям зло, та зглянувся я над тобою і врятував з вогню. Плазуй тепер своєю дорогою». А гад випав з торби, обвився довкола чоловіка і зашипів: «За добро ніколи не платять добром, ось і за твоє добродіяння я запродію тобі зло». Як не благав чоловік, гад дедалі тугіше обвивався довкола шиї і шипів: «Мовчи, бо з давніх давен у нас ведеться за добро платити злом. Якщо не віриш мені, знайдемо трьох свідків і запитаємо в них. Коли по-моєму вийде, я тебе світу зведу, а як по-твоєму, ти мене». І ось поніс чоловік гада свідків шукати. Ішли вони, ішли, аж дійшли до річки. Стали на березі і питаються у води, чи за добро платять добром. А вода їм на те: «Ніколи не бачили, щоб за добро добром платили, а надто люди. Я омиваю весь білий світ, очищаю його від усякого людського паскудства, і самих же людей обполіскую з голови до ніг, а вони ще й плюються в мене. Я стільки добра їм роблю, а вони не цінують моєї живодайної сили, нехтують мною. Тому за добро не варто платити добром, надто людям». Гірко стало чоловікові, а гад ще тугіше здавив йому шию і рушили далі. І опинилися вони у пустелі. А там, скільки око бачить, живої душі довкола не видно. Тільки сама одна тополя росте в тій пустелі. Стали вони під деревом та й питають, чи треба за добро добром платити. І мовило їм дерево: «Не слід за добро платити добром, тим паче людям. Ось я живу в пустелі, і кожен подорожній рятується від спекоти в моєму затінку. А як пересидить і рушає йти, то ще й гілку відчахне на держак до сокири чи до мотики. Отак мені люди віддячують за добро. Не варто ж їм добра робити». Похилив чоловік голову і подався з гадом далі. Довго довелося йти, доки вийшли вони в долину. А в долині корова пасеться. Підходять до неї і питають, чи треба за добро добром віддячувати. А корова й каже: «Яка може бути віддяка добром за добро, а надто людині? 10 років служила я своєму господареві, що щороку потелятку приводила, а скільки молока дала, і не злічити, і ось постаріла, виснажилася, вим'їв, присохла. Перестав мене господар годувати, вигнав з двору, аби сама собі добувала поживу. Пасуся тут місяць-другий, вже й поправилася. Аж приводить мій господар різника глянути, чи пора мене різати. Отак мені люди віддячують за все те добре, що для них зробила. Не треба їм добра робити». Стало чоловікові зовсім зле.
«Ну що, пересвідчився, що за добро ніхто не платить добром?» – прошипів гад. «Змирися своєю лихою долею». Став чоловік благати гада: «Змилуйся наді мною, адже ти знаходив цих свідків. Дай тепер мені змогу самому знайти хоч одного, а тоді вже роби зі мною, що знаєш». Погодився гад, і рушили вони далі. Йдуть, аж назустріч їм лисиця. Спиняє її чоловік і питає: «Чи треба за добро платити добром?» «Ніхто за добро добром не платить», – отказує лисиця. «Ось ти вчетверте пересвідчився, що за добро не платять добром», – зловтішно зашипів гад. «Тепер тобі кінець». Почула це лисиця та й питає гада, завіщо той хоче звести чоловіка із світу. Гад і переповів їй усю оказію від самісінького початку. Тоді лисиця й мовить: «Щось не віриться мені. Ти кажеш, що чоловік вирятував тебе з вогню торбою. Яка ж вона? Дай хоч гляну на неї». Гад показав їй торбу, а лисиця знову своє. «Ой, брешеш ти! Хіба ж ти вмістишся в цій торбі?» «Не повірю, доки на свої очі не побачу». Гад, недовго думаючи, шаснув з чоловічої шиї в торбу, а лисиця зволіла чоловікові зашморгнути торбу і сказала йому таке: «Тепер убий гада і ніколи більше не роби добра злобителям та лиходіям». Отак і порятувався чоловік од напасті. Яка мораль цієї казки? Вирішувати вам. Чи дійсно не робити добра різним злодюгам і лихопасним людям? Чи, можливо, мораль про те, що правда не частка історії, а повністю вся історія дійсно може врятувати життя? Хто його знає? В будь-якому випадку я вітаю вас з Днем краси. І ось ця прекрасна краса, яка, на жаль, трішки занапастилася, але, я думаю, в скорому часі ця річка стане, ну, не такою, як була, а ще кращою. Так, як воно і має бути. Хоча в природі взагалі все красиве. З людьми чи без людей. На цьому прощаюся. Бажаю вам доброї казкової ночі, а особливо маленьким комарикам, які літають і пасуться біля річки. На все добре, бувайте. Охо.